Мої вітання в ефірі «Гість на Центральному». Сьогодні поговоримо про здоров'я наших дітей, а точніше про дитячий кашель, причини його виникнення та саме лікування. А говорити будемо із кандидатом медичних наук, доцентом Цвіренко Світланою Миколаївною та лікарем-педіатром, дитячим пульмонологом вищої категорії Волошиною Вікторією Валеріївною. Пані, рада вас бачити в нашій студії. Вітаю. Дивіться. Осінь прийшла, зимово-осінній період вже почався, і, як ми знаємо, саме в цей період росте рівень захворюваності на ГРВІ, особливо у дітей, і кашель є невід'ємною частиною цього процесу. Тож, скажіть, що таке є кашель, і взагалі, як можна відрізнити дитячий кашель від дорослого? Які є відмінності основні між цими видами кашлів? Так, кашель, мабуть, є однією з найпоширеніших, якщо не основною, мабуть, сказати, скаргою, яка спровокує звернення до лікаря, батьків. Що ж таке кашель? І, мабуть, таке питання і просте, і складне водночас іде. Всі хворіли, всі лікувалися. Мабуть, хто не вміє лікувати кашель? Мабуть, всі. І для кожного лікаря це завжди є загадка. Це є досить складним питанням, оскільки і чинників, які викликають даний симптом, зверну увагу, що кашель – це не захворювання, це прояв дуже багатьох проблем в організмі і не лише органів дихання. І це необхідно розуміти і батькам, і лікарям, безумовно. Що ж таке кашель? Чи погано, коли людина кашляє? Трошки теорії. Кашель – це захисна реакція організму. Реакція, яка спрямована на очищення органів дихання від чужорідних частиночок. Це може бути пил, це можуть бути інорідні тіла. І також є очищення від патологічного секрету, який виникає при респіраторних захворюваннях, про які ви згадали. Це досить складний механізм, який має однакові закономірності формування і в маленьких, і в дорослих людей. Але, безумовно, у дітей є цілий ряд своїх відмінностей, які необхідно враховувати при оцінці кашлю. Але я вже говорила, що це захисна реакція, значить кашляти ми повинні. Ми повинні очищати свої дихальні шляхи. Тому навіть здорова дитина може кашляти до 10 разів на день, і це є абсолютно нормально. Але ми повинні оцінювати, який стан дитини, при тому, що дитина кашляє, чи є інтоксикація, чи є ще якісь ознаки якогось захворювання і так далі. І ще раз кажу, що кашель – це не захворювання, як самостійно, лише прояв досить великої кількості. Трошки по теорії ще, якщо так сказати, що це складний такий автоматичний механізм, який включається подразненням кашльових рецепторів, яких досить велика кількість в нашому організмі, починаючи порожнина носа, глотки, гортань, трахея, бронхи, вухо, стравохід, шлунок і перикард. Патологія. Тобто це не завжди патологія саме дихання? Ні, це шляхів. Не патологія органів дихання і подразнення саме цих рецепторів. От викликає кашель, але це, знову ж таки, справді найпоширенішим є патологія органів дихання і ті захворювання, які супроводжуються збільшенням кількості мокроти або подразненням цих рецепторів, і провокується кашель. Що стосовно відмінності кашля у дітей, я вже закінчу думку, то базуються вони на особливості взагалі організму дитини. І ми розуміємо, що організм дитини – це не просто маленький в мініатюрі, дорослий, так, як є, а це організм, який росте, формується, змінюється постійно. І це відзеркалюється на функціонуванні всіх систем, в тому числі на механізми кашлю у дитини. Чим менше дитина, тим вразливішим є всі системи і органи дихання. Це пов'язано із анатомічними особливостями, з будовою слизової оболонки, з будовою навіть м'язів, як іде кашльовий рефлекс. Тому відмінність, безумовно, велика. Є, наприклад, новонароджені взагалі практично не можуть кашляти через слабкість у кашльових м'язів іде. Да, у дітей старшого, верніше, трохи далі, четвертий, там, п'ятий місяці, з'являється кашель від посиленої слинотечі, і це теж нормальний процес іде. Прирізування зубів і набряк ясенок, посилена слинотеча, теж кашель. Так, і це нормальна ситуація. Але, щоб за оціми, здавалось би, такими станами, які не є патологією, є норма для дитини, щоб справді не прогавити тих великих причин, які викликають кашель у дітей. Тож, який кашель треба лікувати і якими препаратами це треба робити? Скажімо так, є кашель, який триває там до 3 тижнів, це гострий кашель. Це він зустрічається найчастіше при вірусних інфекціях, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Також можуть бути і бронхіти сюди таким коротким, скажімо так, кашлем, коротким курсом, скажімо так. Є кашель, який може тривати до 8
восьми тижнів, це так званий вже підгострий кашель. Він характерний або може бути як поствірусний кашель, або це вже кашель після на етапі одужання по пневмонії, по бронхіту. І є кашель, знов таки, те, що казала Світлана Миколаївна, це затяжний вже такий кашель, який пов'язаний як з патологією органів дихання, найчастіше це вже хронічна патологія органів дихання, так і з захворюваннями інших органів та систем. Що стосується лікування, які лікувати, які кашель не лікувати, це обов'язково повинен визначати лікар. Тобто мама повинна звернутися до лікаря обов'язково, до сімейного лікаря або до педіатра. І після об'єктивного огляду, після фізикального обстеження, після проведених додаткових обстежень по необхідності, після визначення діагнозу, і тоді вже лікар вирішує, якщо це кашель сам по собі є як симптом, тобто це симптом якогось діагнозу. Якщо, наприклад, цей кашель такий сухий, надсадний, нападоподібний кашель, нічний кашель, безумовно, ми його лікуємо для полегшення стану дитини. Якщо це, наприклад, кашель іде при бронхіті або пневмонії, який добре відхаркується, якщо дитина в змозі виділити мокротиння, тобто в неї є дренаж мокроти, то такий кашель фактично можна навіть майже не лікувати. Тобто це все вирішує лікар по своїй суті. Я зрозуміла. Дивіться, в наш час дуже багато по телебаченню реклами різноманітних лікарських засобів від кашлю, для дітей також. Потім багато людей полюбляють дослухатися до порад подруг, бабусь, а ще полюбляють в інтернеті заходити на мамські форуми, ставити там діагнози і прописувати собі лікування разом із форумчанами. Скажіть нашим глядачам, чому важливо саме звертатися до лікаря? В такому разі важливо завжди звертатися до лікаря. До речі, так скажемо, мабуть, лікування, самолікування кашля – це, мабуть, найпоширеніший вид самолікування. В аптеці в кожному будинку є, напевно, є і не один препарат, а цілий арсенал від кашлю, який хтось колись лікувався, залишили, і воно триває. І воно має це ще для використання йти. Що стосовно реклами на телебаченні, ну, це бізнес, напевно, так, але я хочу, щоб телеглядачі звертали увагу, що на півекрану практично написано «Самолікування шкідливе для вашого здоров'я». Безумовно, ця інформація, вона більше для користування, ну, професійного все-таки. І, на мій погляд, не може мама орієнтуватися на те, що там, ну, говорить приємним голосом, чи показують маленьку дитину, яка вже потім посміхається, все стає. Тому медикаменти – це тільки пріоритет лікаря. Жодна реклама не може бути тим, якби, рушієм, який призначає той чи інший препарат. Мама не зможе орієнтуватися, на яких етапах іде враження, і який кашель саме потребує якого препарату. По-перше, по-друге, є препарати, які мають чітко вікові обмеження. Є препарати, які не можемо використовувати у дітей раннього віку, особливо на дітей першого року життя. Вони не тільки не полікують, вони можуть нашкодити навіть дитині. По що стосовно порад бабусі, подруг, чи теле, якісь, чи інтернетних видань. Ну, безумовно, бабусі – це авторитет завжди. Стосовно лікування онуків, вони знають все. Але є справді такі заходи, які є надзвичайно корисними, і що можуть батьки. По-перше, що полегшує кашель? Це такі прості методи, які, але є вони надзвичайно дієвими. Це температура і вологість повітря, в якому знаходиться дитина, яка кашляє. Якщо буде сухо, якщо буде тепло, дитина буде кашляти. Якщо от завдання родини – це створювати вологість, для цього існує або прилади зволожувачі, або навіть не варто витрачати якісь кошти. Це може бути там простирадло розвішане десь біля ліжечка, вологе прибирання, розпилювання рідини по кімнаті, води по кімнаті, нічого іншого. Є провітрювання, і це вже буде полегшення. Друге, що однозначно буде на всіх форумах, і воно важливим є, це є гарне зволоження дитини самої, питний режим іде. Безумовно, жодна там ложечка мікстури чи там пігулочка, яка вона не зробить рідким мокроту, яка, ну, повинна бути для очищення дихальних шляхів. Тому забезпечення питного режиму, а тут уже, будь ласка, бабусини поради. Відвари малини, калини, узвари, да, отут уже, ну, хоча знову ж таки, хочеться застерегти до такого, ну, обережного
критичного ставлення до у тих грудних зборів, які є в аптеці, і така побутова думка, що ну рослина це набагато безпечніше, це якби так завжди буде гарно. Давайте не забувати, що ті ж рослини, які мають якісь лікарські властивості, вони містять певні хімічні сполуки, які таким же чином будуть впливати на ті ж рецептори кашльові, чи на те якість і кількість мокроти, як і медикаменти. Тому ми можемо теж нашкодити навіть такими відварами. Тому от уже що стосовно таких лікарських зборів, а не просто чаї, як пиття, як зволошення, да, як наводнити дитину. От за цих умов, безумовно, тут уже краще лікар порадить, які трави, які збори, тому що є свої, які збільшують кількість мокроти, які пригнічують кашель. Да? Тому, щоб не було в зборі, один збір, одна трава, верніше, вона протидіє іншій траві. Виникатиме тоді, ну, які ж ефекти вони будуть досягатися. Тому за отаких ситуацій, якщо це отакі універсальні поради, то, звичайно, тут можна дослухатися до подруг інтернетів, ну, стосовно медикаментів, все-таки це прерогатива лікаря. З приводу фітопрепаратів, є просто ряд захворювань дихальної системи, при яких фітопрепарати протипоказані. Це бронхіальна астма, це обструктивні бронхіти. При цих захворюваннях фітопрепарати застосовувати не можна. Тому також всі фітозасоби також за призначенням лікаря. Розуміло. Скажіть ще таке, от після медичної реформи кожен сумлінний громадянин повинен мати свого сімейного лікаря. І чи достатньо походу до сімейного лікаря в разі якихось ситуацій з захворюваннями, чи все ж таки необхідні рекомендації вузькопрофільного фахівця? Ну, безумовно, ми починаємо будь-який випадок надання медичної допомоги з візиту до сімейного лікаря або педіатра. Сімейний лікар визначається з діагнозом дитини, з планом лікування, планом обстеження, і якщо є необхідність, безумовно, направляється до вузького фахівця. Скажіть, а необхідно здавати аналізи, якщо у дитини кашель? Чи достатньо лише оглянути? Чи все ж таки необхідно здавати кров або ще якісь? Ну, це вирішує лікар. Не кожен кашель повинен, знову ж таки, обстежуватися якимись складними і вартісними дослідженнями. Банальні респіраторні захворювання, вони найчастіше вірусної етіології, яких, ну, і зрушення якісь ми не будемо мати. Так? По-друге, найчастіше все-таки дитина потребує перебування в домашніх умовах і лишні візити до поліклініки. Це теж таке, ну, не є бажаним. І необхідність, яка б визначала на найбільшу частину, все-таки 90% кашлю – це патологія органів дихання вірусної природи, давайте так скажемо. Потреби якихось глибинних досліджень не варто. Тому достатньо огляду лікаря. Що ж, я вам дуже дякую за цю змістовну, інформативну, а головне, дуже важливу інформацію, яку ви нам надали сьогодні. Я бажаю вам сил у вашій складній справі, не побоюся цього слова, і найголовніше – здоров'я. А я нагадую, що сьогодні разом із професійними лікарями обговорювали тему дитячого кашлю та його лікування. В контексті чого бажаю міцного здоров'я всім нашим глядачам і не лінуйтеся в разі необхідності вчасно звертатися до лікаря. Прощаюся з вами, до зустрічі на Центральному.